У Німеччині знайшлися теж ті, хто сприяли продажу турбін Siemens окупованому Криму в обхід санкцій. Так от, прокуратура Гамбурга у Німеччині обвинувачує 4 німців та 1 громадянина Франції і Швейцарії, що вони порушили санкції Європейського Союзу, коли допомогли експортувати газові турбіни Siemens з Гамбурга до Санкт-Петербурга. Про це повідомляє Reuters. Прокуратура Гамбурга наполягає на тому, що вони свідомо надавали підтримку під час організації експорту цих турбін на суму 111 мільйонів євро. При цьому вони знали, що кінцевим пунктом призначення є 2 електростанції, а тут увага, на території окупованого Кримського півострова. Давайте послухаємо. У рамках цього розслідування прокуратура Гамбурга висунула 5 особам у Палаті з економічних злочинів окружного суду Гамбурга обвинувачення в комерційному порушенні заборони на продаж, експорт і постачання, викладеної в Кримському ембарго, а також у пособництві в цьому. Я ж нагадаю, станом на кінець 2023 року на Росії було зареєстровано 18 структур, пов'язаних із Siemens. Наразі частина з них ліквідована або перебуває в процесі ліквідації, а частина змінила власників і продовжує працювати. Тим часом канцлер Австрії Карл Негемар скликав на 9 квітня засідання Ради національної безпеки. Приводом для цього стало затримання колишнього співробітника Федерального відомства із захисту Конституції та боротьби з тероризмом Егісто Ота за підозрою в шпигунстві на користь Росії. Ці звинувачення на адресу Егісто Ота є серйозними. З одного боку, ці звинувачення тепер повинні бути розглянуті судовою владою. З іншого боку, необхідно оцінити і з'ясувати ситуацію з безпекою в республіці. Ми повинні запобігти тому, щоб російські шпигунські мережі загрожували нашій країні через проникнення політичні партії або мережі. Колишнього офіцера вже реформованого Федерального відомства із захисту Конституції та боротьби з тероризмом Егісто Ота затримали в Австрії у п'ятницю. Все через зловживання службовим становищем та ведення розвідувальної діяльності на шкоду Австрії. Тож суд ухвалив узяти його під варту. І за даними слідства, Ото ніби передав російським шпигунам вміст мобільних телефонів високопосадовців австрійського МВС, а його колишній зять, який, як вважається, сприяв в цьому злочину, також затриманий. Тож, як бачимо, Кремль все ж таки має ще багато своїх рупорів у світі. Зокрема, кривава рука бункерного диктатора може дотягнутися і туди, де б, здавалося, вже не повинно бути і російського сліду. Але маємо те, що маємо. І це вкотре свідчить про те, що ще більше сьогодні світ повинен усвідомлювати те, що Путін насправді не зупиняється. І він намагатиметься робити все, щоб не тільки Україну все ж таки захопити, але й, зрештою, і ті країни, якими зазвичай погрожує його путіністи-пропагандисти у своїх брехливих телеефірах. Зокрема, мова йде і про країни Євросоюзу, тому що знаємо, що вже не раз пропагандисти казали про те, що вони, в принципі, там готові і на Францію, і на Німеччину йти, і так далі. Тому треба дійсно бути тут пильними зараз також усім службам і в Євросоюзі. Ну, от в Україні правоохоронці викрили контрафактний оборот спирту та цигарок на понад 8 мільйонів гривень. На жаль, так, в Україні у нас теж ще є тиск, з ким потрібно боротися. Так от, 400 літрів спирту, 100 тисяч пачок цигарок та 50 кілограм подрібненого тютюну було вилучено в столичному регіоні військовослужбовцями Держприкордонслужби, СБУ та співробітниками БЕБ. Підакцизний товар на 8 мільйонів 300 тисяч гривень виявили, відпрацювавши оперативну інформацію в автівці «Опель Вівару» і на складських приміщеннях, які використовували зловмисники. Товар вже вилучений, кримінальне провадження триває. Тож також далі буде гучне, я думаю, повідомлення з приводу того, яке покарання понесуть порушники. І, знаєте, ми сьогодні у цій інформаційній годині говорили дуже важливі слова і обговорювали теми, які зараз, мабуть, мають бути дуже актуальними, про які потрібно говорити на рівні з ситуацією на фронті. Тому що коли в одних ефірах ми з військовими експертами аналізуємо, що відбувається зараз на різних ділянках фронту, постійно повідомляємо, як там непросто нашим силам оборони, і розповідаємо про те, як захисники та захисниці України роблять все можливе і часто неможливе для того, щоб протистояти російській агресії, для того, щоб
щоб зупиняти ворога. Тут також важливо не забувати, що поки Збройні Сили роблять все там, що від них залежить на фронті, ми тут у тилу, повинні їх підтримувати. Тому тут дуже важливо було проговорити про ті ключові моменти, якими зараз Росія намагається нас з вами зламати, зокрема і про пропаганду. Тому що усі ці фейки та різні такі постановочні кадри, якими Росія атакує українців у соціальних мережах, вони що роблять? Вони підривають нашу з вами віру у перемогу. Вони підривають нашу з вами віру в Україну. А це нам зараз дуже не потрібно. І не тільки зараз. Тому що наша сила в єдності. І щоб там не було, ми тут самі розберемося в своїй країні, демократичній країні, найкращих в світі людей, що нам робити. Зрадників ми самі знайдемо та покараємо. І вони будуть перед законом відповідати за всі свої злочинні дії, тому що ми не Росія. Але давайте все ж таки залишатися вірними собі, Україні, своїм основним моральним принципам і не забувати, що зараз головне – це наш зовнішній ворог, а це Росія та Путін, які намагаються знищити Україну. І якщо ми будемо десь там задумуватися над тим, а можливо дійсно є там щось в тих словах пропагандистських – ні, немає. Ми повинні стояти на тому, що все, що зараз ми маємо зробити, це перемогти у цій страшній війні. Тому що Путін не зупиниться, і надалі він бачить, що в нього не вдається взяти нас силою, ви тільки уявіть. Він реально розуміє, що силою він не може нас взяти, бо ми їм не по зубам. Звісно, вони вирішують атакувати нас фейками. І морально зробити все так, щоб ми з вами просто опустили руку. Мовляв, якщо ми не опускаємо зброю, то ми швидше схилимо голови, станемо на коліна і опустимо руки. Ні, такого ніколи не буде. Але якщо ми будемо з вами єдиними, будемо сильними, будемо любити Україну, дбати про Україну, берегти себе і берегти Україну. Тож на цьому я і буду завершувати цю інформаційну годину, дуже насичену і головне – я хочу, щоб почули ці слова, зокрема всі ті, хто часто коментують наші ефіри, пишуть під відео, та скільки ж можна донатити, коли там хтось десь при владі у владних кабінетах краде. Дійсно, якщо ми всі зараз будемо задавати собі таке запитання, якщо ми всі просто перестанемо підтримувати сили оборони, то я думаю, вже просто наступного дня нам взагалі не буде про що говорити і що обговорювати, тому що ми просто втратимо і себе, і свою Україну, і, власне, мирне життя у нашій Україні. Тому ще раз, давайте все ж таки з вами пам'ятати, що зараз головне, а це боротьба з Росією.